Захищав і свою державу, і свою родину. Так, про 34-річного бійця 6-го окремого стрілецького батальйону Олексія Латашенка згадує його мати Ірина. Жінка каже, син долучився до війська ще у 2014 році. Мені нічого ніколи не посвящали. Я нічого не знала. Жив-здоров, як він мені сказав, ситий і в шапці. Він йде на ноль, він завжди дзвонить, мама, мені 3 дні не буде. Потім лежу в 4 часа, в 3 часа, коли з нуля, ми от це время, я прям жду, все, мамуль, ми все вийшли без потерь, все. Молодший брат Олексія, Ігор Латишенко, каже, змалечку відчував себе за братом, як за кам'яною стіною. В школі всі боялися мене, бо знали, хто такий Олексій, брат мій. Як старший брат з молодшим, постійно те сварилися і мирилися. Після року служби в АТО Олексій повернувся додому. А з початком повномасштабного вторгнення обидва брати стали на захист країни. Ігор – у складі бригади Національної гвардії, Олексій – у 6-му окремому стрілецькому батальйоні. З 14-го року він мене трохи не розумів. Точніше, я його не розумів. А коли я сам побував і там, і поглибився в армію, тобто ми вже на відпустці були, спілкувались на одному язикі. Олексій Латишенко воював на Донеччині та Харківщині. Свій останній бій прийняв 29 лютого у селищі Сеньківка, де загинув у ближньому бою з ворогом, розповів його брат. Проститися з бойовим товаришем прийшли і його побратими. З Русланом Кулькою Олексій воював ще з 2014 року у складі 23-го окремого мотопіхотного батальйону. Гідно воював, користувався неабиякою повагою всіх своїх побратимів. Ми його завжди любили, ми цінували його, перш за все, як дуже надійного, порядного воїна, свого друга. Зараз дуже боляче, бо втратили ми частину своєї душі. Він був яскравий кожен день. От з ним він... Саме страшно було з ним на машині їздити. Не так було страшно, там обстріли, міни, там снаряди. Ми на буханки примудрялися 4 колесами від землі відриватись. Один позитив. Ніколи я не чув, щоб він там хобот повісив. Важко, важко. Втрачати таких друзів важко. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.